В одному відео зібрав для вас всю актуальну інформацію, секрети та лайфхаки про форму 20ОПП. Потратив немало часу та енергії, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб розібратися зі всіма нюансами форми, яку насправді мають подавати всі підприємці, але завжди є свої але. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. У податковій повинні зареєструватися, як ви самостійно, коли хочете займатися бізнесом та отримати певну систему оподаткування, так і потрібно реєструвати ті об'єкти, через які ви працюєте і завдяки яким ви отримуєте прибуток та здійснюєте свою діяльність. Стаття 63.3 Податкового кодексу чітко передбачає, що з метою проведення податкового контролю платники податків підлягають реєстрації у контролюючих органах за місцем знаходження, по-перше, юридичної особи, по-друге, за місцем проживання якоїсь конкретної особи, і це актуально для ФОП, а також за місцем розташування їх підрозділів, рухомого та нерухомого майна, об'єктів оподаткування або об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться конкретна діяльність. Власне, об'єкти оподаткування, тобто рухоме та нерухоме майно, через яке здійснюється діяльність підприємця, якраз і повідомляється в податкову завдяки формі 20ОПП. Так, ці правила поширюються і на ФОПів, в тому числі спрощенців, і на юридичних осіб. Але це лише базова норма, в ній є багато нюансів, тому рухаємося далі. На виконання статті 63.3 Податкового кодексу Мінфіном розроблено наказ номер 1588 від 9 грудня 2011 року, і в цьому наказі є розділ 8, який детально регулює порядок обліку об'єктів, про які повідомляється за формою 20ОПП. Давайте розглянемо декілька важливих тез в цьому розділі. У пункті 8.1 вказано, що платники зобов'язані повідомляти про всі об'єкти оподаткування. У пункті 8.4 вказується, що такі повідомлення здійснюються протягом 10 днів з моменту виникнення об'єкту оподаткування. Тобто ми не подаємо форму 20ОПП раз в рік чи раз в квартал, а подаємо тільки тоді, коли у нас виникло якесь рухоме та нерухоме майно, на основі якого ми починаємо здійснювати бізнес і маємо це робити протягом 10 днів. У пункті 8.4 положення уточнюється, що повідомлення 20ОПП подається повністю про всі об'єкти оподаткування. Ті, які у власності, ті, які в оренді, а також навіть ті, які передано в оренду. І тут, до речі, не пропустіть делікатний момент. Тобто, сухо по закону, якщо ви ФОП, який має певну квартиру чи приміщення і передаєте її в оренду, то ваше приміщення має бути в формі 20ОПП. Але не забігаю наперед, рухаємося далі, бо тут є теж свої нюанси. У форму 20ОПП, очевидно, вносяться певні адреси та координати. Пункт 8.5 вже згаданого положення каже, що якщо у вас змінилася, наприклад, вулиця, або стан об'єкту змінився, тобто був діючий, а віддали у ремонт, все це відображаємо у формі 20ОПП. До речі, про банківські рахунки форму 20ОПП подавати не потрібно. Хоча банківські рахунки – це зазвичай окремі додатки, які дозволяють зручно вести свій бізнес. Наприклад, ФОПам дуже зручно користуватися Sense Super App. Це додаток від Sense Банку, що поєднує всі бізнес та особисті потреби. Не потрібно нікуди переходити або навіть перемикати режими, ви одразу можете керувати особистими грошима та коштами ФОП в одному додатку, проводити платежі іншим особам та робити перекази між власними рахунками в один клік. Можна швидко сплачувати податки, продавати валюту можна 24 години на добу, можна управляти картками, і все це працює швидко, якісно та зручно. Відкрити рахунок у Sense Банку та скористатися Sense Super App супер просто. Переходимо за посиланням в описі до відео, завантажуємо додаток для смартфону, реєструємося та оформляємо особисту картку, і після цього підключаємо пакет ФОП. І все це відбувається повністю онлайн. Більше деталей дізнавайтеся на сайті, залишив посилання в описі до відео. А про що взагалі потрібно подавати цю форму 20ОПП? Цю відповідь можна знайти у спеціальному довіднику. На сайті податкової є окрема сторінка із типами об'єктів оподаткування, які вони час від часу оновлюють. Посилання на цей довідник залишу в себе в телеграм-каналі, тому кому цікаво, переходьте, завантажуйте і зможете попрацювати із першоджерелом. Цей довідник являє собою звичайний Excel-файлик, в якому перелічено приблизно 5 сотень різних об'єктів оподаткування. Серед цих об'єктів можемо бачити абсолютно різні. Транспортні засоби,
Причепи, ангари, басейни, буфет, цех, лікарня, виставка, ларьок, парк та багато всяких інших цікавих об'єктів. Обов'язково теж перегляньте це самостійно. Переглянувши цей довідник, ви точно зрозумієте, про що вам треба якраз подати цю форму 20 ОПП. Але один нюанс, на який хочу звернути увагу. Податково у роз'ясненні наголошує, що може статися така ситуація, що у вас є певний об'єкт оподаткування, але його не можна знайти в довіднику. В такому випадку податківці чітко і ствердно кажуть, все одно подавайте 20 ОПП і обирайте код об'єкта, який є найбільш наближеним до вашого. Ну і наводять приклад з МАФом. МАФа нема в довіднику, але якщо у вас МАФ, наприклад, продає каву, то тоді треба обрати МАФ, який продає каву, і обрати саме код об'єкту оподаткування кав'ярня. Розуміючи, як, що та хто подає 20 ОПП, дуже важливо відповісти на питання, а що буде, якщо цю форму 20 ОПП не подати. Почнемо не зі штрафів, почнемо з незручностей, що може вам спричинити відсутність 20 ОПП. По-перше, 20 ОПП – обов'язкова форма, щоб зареєструвати касовий апарат. Саме з цієї форми підтягує вашу адресу у фіскальний чек. Нема адреси у чеку, чек визнають недійсним. По-друге, без 20 ОПП неможливо отримати різного роду ліцензії. Наприклад, продаж алкоголю та тютюну ви на ліцензію не отримаєте. По-третє, форму 20 ОПП можна показати фінансовому моніторингу для того, щоб підтвердити реальність здійснення вашого бізнесу. Ну і також для платників ПДВ вона важлива, щоб не блокували податкові накладні. Якщо ви бачите, що ці речі з переліку для вас актуальні, без форми 20 ОПП, очевидно, вам не обійтись. Якщо ці речі для вас мало актуальні, я б добре подумав перед подачею форми 20 ОПП. Звичайно, є і штрафна санкція за неподачу цієї форми, і вона передбачена статтею 117 Податкового кодексу. За неподання форми 20 ОПП ФОПів можуть оштрафувати на 340 гривень, а юридичних осіб на 1020 гривень. Вагомість цих штрафів, я думаю, ви і без мене розумієте. Також податківці у роз'ясненні ЗІР наголошують, що коли у вас не було подано 20 ОПП за різні об'єкти, застосовується штраф за кожен окремий об'єкт. Проте в судових справах практика абсолютно інша. Оскільки це штраф за загальне порушення, а не за кожен окремий об'єкт, то відповідно за всі порушення застосовується один штраф згідно практики суду. Отже, як підсумок, ви тільки зареєстрували ФОП чи юрособу, чи варто вам бігти зразу подавати форму 20 ОПП? Я б насправді з цим дуже не спішив. А, і обов'язково враховуйте, що коли ви вказали якусь адресу у формі 20 ОПП, саме за цією адресою приходять інспектори, щоб провести фактичну перевірку, оскільки вони мають чіткі дані, а куди саме приходити. Сама форма 20 ОПП виглядає так, як ви бачите на екрані. Коротко дам коментар по її заповненні. В графі 2 маємо вказати цифри 1, якщо подаємо вперше, цифру 3, якщо міняємо дані про існуючий об'єкт, і цифру 6, якщо хочемо викреслити цей об'єкт. В графі 3 вказуємо код з довідника, про який ми говорили раніше. Наприклад, код 682 – це квартира. В рядок 4 вказуємо назву вашого об'єкту, це, в принципі, будь-яка назва на ваш розсуд або ж та, яка є в документах чи договорах. В рядок 5 вказуємо перші три цифри коду об'єкта з графи 3, а також 5 випадкових цифр, які вказують на порядковий номер об'єкта, наприклад 0001. В рядки 6-7-8 вказуємо дані адреси об'єкта. В рядок 9 вказуємо стан об'єкта. Наприклад, під цифрою 2 більшість вкаже, що будівля експлуатується. А якщо написати цифру 9, то це означає, що будівля здається в оренду. В рядок 10 вказується право, на основі якого вам належить цей об'єкт. Наприклад, 1 – це право власності, а цифра 7 позначить, що у вас довгострокова оренда. До речі, у самій формі є пам'ятка внизу, яка позначає, що і яка цифра означає. Тому із заповненням, сподіваюся, у вас проблем не буде. А якщо знову ж таки є проблеми, пишіть в коментарі, я всім завжди стараюся відповідати. Найбільш типове питання – це я працюю з дому, що мені писати в 20 ОПП. В першу чергу подумайте, чи дійсно вам треба цю 20 ОПП подати, і подумайте це на основі тої інформації про відповідальність, яку я вам розповідав. Але якщо працюєте вдома, то податкова так і наголошує, що вказуєте свій дім. Для цього в довіднику є різні коди. 682 – квартира, 685 – житловий будинок, 293 – котедж, ну і так далі. Але зверну увагу також і на податок на нерухоме майно. Згідно статті 266.4.3, якщо ви реєструєте особисте житло як об'єкт оподаткування, тобто будете використовувати його для одержання доходу, це є підстава, щоб втратити пільги по податку на нерухоме майно, а отже податківці вам можуть прислати лист, платіжку і попросити заплатити податок на нерухомість, не враховуючи жодні пільги. Знову ж таки, хочу наголосити, що податково рідко скасовую пільгу по нерухомому майні, але на практиці такі ситуації я вже бачив, тому слідкуйте за станом розрахунку з бюджетом, щоб не пропустити якийсь борг.
Якщо у вас декілька об'єктів нерухомого чи рухомого майна, чи треба вам подавати різні форми 20ФП? Насправді ні. В одній формі можна створити декілька колонок та зразу подати всі свої об'єкти. Більше того, якщо у вас об'єкти однотипні, ну, наприклад, 5 автомобілів однієї марки повністю однакових, ви можете просто вказати транспортні засоби 5 штук. Давайте також обговоримо, чи є взагалі можливість по закону не подавати цю форму 20ОПП в певних випадках. Податківці в роз'ясненні ЗІР наполягають, що 20ОПП треба подавати завжди. Але якщо у вас за одною адресою в одному приміщенні, наприклад, офіс, склад і магазин, тоді користуємося так званим принципом укрупнення і подаємо не за кожен об'єкт окрему форму, а просто в одному рядку відмічаємо одну нашу адресу. У всіх інших випадках, на думку податкової, 20ОПП подавати треба, але завжди враховуємо ті відповідальності і ті нюанси, які у вас можуть статися, якщо не подати 20ФП, і тільки на основі цього приймаємо фінальне рішення. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним, тому побачимось в наступному ролику.